Сьогодні надвечір сижу, нікого не трогаю, знаєте. Я подовго на роботі, займаюся своїми справами, аналізую, там факультети, сьогодні зустрічі були. І тут клац, повідомлення від Дії. Думаю, блін, що це? Що це може бути? Я то вже прочитав, що Федоров сказав, що ну, не буде повісток через Дію. Ну, я, в принципі, в воєнкоматі зареєстрований. Думаю, ну, зайду, гляну, що ж там в Дії. Думаю, може, штраф якийсь прийшов, мало ли що. Все буває. О 19 годині, 11 хвилин. Хто потрапить до фіналу нацвідбору на Євробачення 2024? Ребята, мені, в 19 годин, 11 хвилин, 18 грудня 2023 року, після повідомлення про те, що ЗСУ згортають деякі операції через нестачу боєприпасів, абсолютно байдуже, хочу тут сказати якесь слово, але мені ну, дуже байдуже, хто потрапить на Євробачення. Кого ви пошлете, той і піде на Євробачення. Тому що якось так повелося ще з часів дуже великого демократичного Ющенка, що на Євробачення відправляли не тих, хто гарно співав, а тих, хто просто ну, був важливим. Пам'ятаєте, Гринджоли чи як, да? Поїхали і з тріском там провалилися. Тому що виявлялось, що Ющенко так, і оці блюм-бум-бум на Майдані тоді, вони були нікому не цікавими. Були прориви на Євробаченні, були. Але це були в ті часи, коли ніхто не влазив в Євробачення і все ж таки намагались відправити, ну, наприклад, Вірку Сердючку. А, ну, Данилка взагалі я поважаю, хотів би з ним познайомитись. Андрій Данилко, якщо ви десь мене бачите, мої відео, ну, мене, в принципі, не складно знайти. Я би хотів з вами бути знайомим. Я розумію, що ви робите і для чого ви це робите. Ви правильно все робите, мені здається. Ну, як мінімум, з того, що ви робили раніше. Не знаю зараз, що ви робите. Але Вірка Сердючка на Євробаченні – це було круто. Це була та Україна, яку ми любимо, любили, і я впевнений, що будемо любити. Напевно, Руслана – це теж те Євробачення, і це та Україна, яку ми теж любимо і будемо любити. Ай, бережіть себе і не забудьте проголосувати, а то не проголосуєте і поїде хтось не той, за кого ви проголосуєте. Хто потрапить? Надзвичайно актуальне голосування. Надзвичайно.